не розвагами єдиними. Миколаївські рятувальники провели черговий навчальний захід з питань безпеки для малечі. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли маленьким відвідувачам, які бувають вибухонебезпечні предмети та до кого звертатися у випадку їх виявлення. Окрім того, діти дізналися правила безпеки на воді та загалом у літній період. Це не перша така у нас спільна акція, захід. Вона до вподоби нашим мешканцям. Дуже, звісно, їм подобається, що є практична частина, що тут є пожежний автомобіль, що тут є вогнегасники, що вони можуть, крім того, що пограти, і ще й спробувати такий майстер-клас гасити пожежу. Окрім цього, ми закріпили правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101, номери екстрених служб. Тобто, все, що ми собі намітили, ми спільно із представниками ЮНІСЕФ все відпрацювали. Аби малеча краще засвоювала інформацію, рятувальники провели лекцію в ігровій формі, а також додали до освітньої програми ігри, руханки та загадки. У своїй роботі надзвичайники використовували ілюстративні матеріали від UNICEF Ukraine. Від самого малого віку ми намагаємося, щоб діти, по-перше, запам'ятали номери телефонів екстрених служб, знали, в яких випадках їх застосовувати, до кого звернутись, якщо людина тоне, якщо вони стали очевидцями пожежі, якщо опинились в епіцентрі, де задимлене приміщення. Тобто це такі навички, які на все життя. Родзинкою програми стала практична частина, де малеча могла спробувати себе у ролі справжнього вогнеборця та погасити умовну пожежу вогнегасником. До того ж, дітлахам дали спробувати покерувати справжнім дроном. До навчання долучились не лише діти, а й їх батьки. Взагалі хотіла би подякувати від щирого серця службі ДСНС, бо це вже не перший раз вона проводить ці цікаві лекції для наших дітей. Дуже цікаво. Сьогодні навіть була пожежна машина, сьогодні навіть діти у руки брали вогнегасник і пробували затушити умовний вогонь. Просто від щирого серця дякую, бо діти дуже щасливі, побігали за дроном, затушили пожежу, ну і дізналися багато нового, може і не нового, але зафіксували собі у пам'яті. Дякую. Рятувальники розповідають, такі лекції для дітей та дорослих набули особливої актуальності, відколи миколаївці почали масово повертатися до власних домівок. Тому вони продовжуватимуть проводити їх, аби вберегти містян від можливої небезпеки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».